Вітаю! В ефірі спільний телепроєкт АТВ і управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Хроніка надзвичайних ситуацій. Програма про надзвичайні події. Рятувальників, які щодня протистоять небезпекам, поради фахівців та багато іншої корисної інформації з питань пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності. Сьогодні у випуску. Полум'я на висоті. Вогнеборці приборкали загоряння башти зерносушарки. Не залишайте дітей на самоті. Свідок пожежі врятував дитину. Небезпечна крига. Водолази провели майстер-клас для педагогів з порятунку на водоймах. Про це та інше докладніше. Вогонь забрав життя одразу трьох людей. Трагедія сталася у Конотопі. Необережність при курінні, за попередніми висновками фахівців, спричинила пожежу, яка мала такі страшні наслідки. Пожежу на вулиці Робітниче-Селянській побачили лише вранці. Під час проведення розвідки у будинку вогнеборці виявили тіла трьох загиблих людей – чоловіка та двох жінок. На місці працювала слідчо-оперативна група у складі працівників підрозділів Національної поліції та Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Загиблими виявились син господаря будинку 1988 року народження, його співмешканка 1989 року народження та жінка 1991 року народження, яка за даною адресою не проживала. За попередніми висновками фахівців, припустима причина пожежі – необережність під час куріння. На Сумщині у пожежах вже загинуло 10 людей з початку цього року. Причини цих випадків різні та наслідки одні – втрачені життя. Рятувальники закликають, лише разом ми зможемо зупинити страшну статистику. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки. У Сумах сталися пожежі, які ледь не призвели до чергових трагедій. Але оперативні дії рятувальників запобігли біді. О 16.10 на телефонну лінію 101 надійшла інформація про пожежу на вулиці Гулака Артемовського. Загорівся сарай. Оскільки споруда була дерев'яна, вогонь охопив її по всій площі. На місці пожежі вогнеборці виявили непритомного чоловіка, який міг загинути від дії високої температури та чадного диму. Постраждалого привели до тями та передали медпрацівникам, які доправили його до лікарні. Існувала загроза перекидання вогню на поруч розташований будинок. Рятувальники відвернули небезпеку знищення житлової будівлі. Близько 2 години ночі до нас надійшла інформація про загорання житлового будинку по вулиці Олексія Братушки, що в районі Добровільної. Коли ми лише їхали на виклик, то вже з вулиці Металургів було видно заграву. По прибутті на місце виклику рятувальники встановили, що вогнем охоплена покрівля житлового будинку на двох господарів. Також утворилось сильне задимлення. Як було встановлено, господар першого помешкання прокинувся і сам вийшов на вулицю. Сусіди повідомили, що в будинку ще знаходиться господарка другого помешкання. Ми відчинили двері і побачили, що вже усередині перекриття над коридором було охоплено вогнем. У кімнаті знаходилась літня жінка. Було видно, що вона лише прокинулась і не розуміла, що відбувається, і в якій небезпеці вона опинилась. Ми вивели її на вулицю, жінку оглянули лікарі швидкої. Після надання необхідної допомоги госпіталізацію вона не потребувала. Силами 15 чоловік рятувальники відвернули небезпеку від сусідського будинку. Та близько 4 години ранку приборкали пожежу. На Роменщині під час пожежі на приватній фермі вогнеборці врятували більше півсотні свійських тварин. У селі Герасимівка загорілась господарча споруда. Загальна площа споруди складала 600 квадратних метрів. Вогонь охопив одне з приміщень та коридор. Також утворилось сильне задимлення, що загрожувало свійським тваринам, які знаходились усередині. Приміщення, що палало, одна із місцевих жительок використовувала як приватну ферму, на якій знаходились свійські тварини. Саме власниця, побачивши, що частина її будівлі охоплена полум'ям, звернулася за допомогою до рятувальників. На гасіння залучили черговий караул пожежно-рятувальної частини з райцентру та дві пожежні команди із сусідніх сіл. Під час ліквідації пожежі вогнеборці запобігли вибуху 4 газових балонів, що знаходились у споруді. Співробітникам Державної служби України з надзвичайних ситуацій вдалося не тільки приборкати дану пожежу і запобігти поширенню вогню на значну площу, а й врятувати 51 свійську тварину, серед яких 18 корів, 30 свиней, 2 барана, а також один кінь. Загалом на місці працювало 19 рятувальників та сільських вогнеборців на 5 одиницях техніки. Використавши на гасіння близько 17 тонн води, пожежу ліквідували.
А вночі роменські рятувальники приборкували пожежу вже у райцентрі. На вулиці Горького загорілось кафе. Загорівся літній майданчик. Відвідувачів у кафе вже не було. Виявили пожежу працівники закладу, які вже завершували роботу. Горючим оздобленням вогонь поширився та перекинувся на покрівлю. Приборкуючи загоряння, рятувальники відвернули небезпеку від магазину, що знаходився під одним дахом з палаючою спорудою, та від двох гаражів, розташованих поруч. О 2 годині ночі пожежу приборкали. У Сумському районі вогнеборці приборкували загоряння зерносушарки. Інформація про пожежу надійшла до рятувальників о 22 годині вечора. Ускладнювало ситуацію те, що загальна висота вежі сушарки становила 23 метри. Пожежа виникла у Степанівці на території агропідприємства. Із 50 тонн зерна, що знаходились у сушарці, 40 тонн працівникам вдалося евакуювати. Горіння відбувалось на значній висоті. Конструктивні особливості ускладнювали доступ до осередку пожежі. Тому окрім двох автоцистерн, на гасіння рятувальникам довелось залучити автодрабину з обласного центру. Через відсутність зовнішнього водопостачання дозаправка пожежної техніки здійснювалась від водонапірної башти, що знаходилась на відстані близько 2 кілометрів від місця пожежі. Силами 10 чоловік особового складу вдалося відвернути небезпеку від розташованих поруч виробничо-складської бази та зерноочисного комплексу. О 2 годині ночі пожежу повністю приборкали. Герої серед нас. Сумчанин Сергій Денисенко, ризикуючи власним життям, врятував 8-річного хлопчика на пожежі. Вогонь охопив кімнату гуртожитку на вулиці Герасима Кондратєва. Ця історія трапилась ще 18 лютого. Про сильне задимлення, що утворилось у невеличкій кімнаті гуртожитку, і донині нагадують закопчені стіни будинку. На щастя, у той день до гуртожитку навідався Сергій. Жена тут по ділам була, значить, зайшли вони, їх там було три жінки, зайшли, увиділи, услышали запах диму. И услышали, что там есть ребенок в квартире. Откуда, пока мы не знали. Мы знали, что там есть ребенок. И источника пока мы не могли определить этот источник. То есть они не могли определить. Она мне позвонила мне. Сергій очікував на дружину вже у машині. Отримавши тривожний дзвінок, він кинувся на допомогу. У коридорі диму не було, тому чоловік не одразу збагнув, де сталася пожежа. Ходили здесь по коридору. Потом, когда увидели, что из-под обналички выходит дым, соседка вынесла молоток. Молотком я разбил дверную коробку, оторвал обналичку, разбил дверную коробку. Дверь на себя открыл, повалил очень густой дым. Очень черное все было. Я включил фонарик на телефоне, присел и ребенку говорю, сюда иди. Увидел огонь там, ребенок, видать, то ли испугался, то есть он не отозвался первый раз на мои крики. Я выбежал в коридор. Дались знаки бронхіальна астма. Чоловік почав задихатися. Та Сергій, який є батьком також 8-річного сина, не здавався. Трохи віддихавшись, він знову повернувся і почав кликати дитину. Коли я заглянув опять в этот коридор, увидел, як він виходить з двері. От я його взяв за руку і вивів там, де не було диму. Хлопець дуже жахливо кричав. І коли вибили двері, звідки пішов дуже сильний дим, чорний. Все тут було, все в диму. І Сергій, невірно, пішов ще раз спас хлопчика, вивели його сюди. У цей час на місце вже прибули вогнеборці і приступили до гасіння. А постраждалого хлопчика лікарі швидкої терміново доправили до реанімації обласної дитячої лікарні. До нас була доправлена дитина після пожежі з діагнозом отруєння продуктами горіння, опік верхніх дихальних шляхів. Під час знаходження у нашому відділенні діагноз трішечки змінився, опік верхніх дихальних шляхів було знято. Дитина знаходилась добу під нашим динамічним наглядом. Діагноз при виписці був отруєння продуктами горіння. Під час динамічного нагляду дитина була стабільною. Вже наступного дня хлопчика перевели з реанімації до неврологічного відділення. І 20 лютого вже виписали з лікарні. Так як дитині була надана необхідна допомога вчасно, то стан дитини на момент госпіталізації був стабільний і не були порушені життєво важливі функції. Це, я вважаю, що диво. Просто диво. Я
трішечки хапанув того диму, вони в легені ледь не розірвались. Як він там вижив, це просто диво. Ця жахлива пожежа мала щасливий фінал саме завдяки небайдужості Сергія, який, ризикуючи власним життям, врятував дитину. Бо у мене хлопець такий, як і цей малий, також 8 років йому. Я навіть не думав ні про що, тільки якомога найшвидше йому врятувати життя, витягнути його звідти. Це була випадковість. Просто я опинився в потрібний час в потрібному місці. Так що я б не сказав би, що це прям якийсь там героїзм. Я вважаю, що кожен би чоловік вчинив так би само на моєму місці. Завдяки нашому пересічному сумчанину, який проявив справжню відвагу, він, ризикуючи своїм життям, врятував життя цієї дитини. Ми будемо номінувати даного жителя на всеукраїнську акцію «Герой рятувальник року». За кілька днів після цієї пожежі вже інша дитина, яка також була на самоті, потрапила у небезпечну ситуацію. Сумські рятувальники спустили з 4-го поверху хлопчика, який випадково зачинився на балконі. Отже, хотілося б звернутися до батьків. Будьте відповідальними у своїх вчинках та не залишайте малечу без нагляду. Патрульним поліції перехожі повідомили, що на балконі 9-ти поверхівки благає про допомогу дитина. На місце виклику прибули працівники служби порятунку. Один із рятувальників по автодрабині піднявся на 4-й поверх. На балконі мене зустрів хлопчик, одягнений лише у футболку, штани та шкарпетки. Він ледь міг промовити, що сильно замерз та боїться висоти. Я його заспокоїв, що все буде гаразд, і ми разом почали спускатися по драбині. Унизу я передав хлопчика своїм колегам та працівникам поліції. Патрульні відвели хлопчика до свого автомобіля, а небайдужі жителі принесли йому гарячого чаю. Лікарі екстреної медичної допомоги оглянули дитину. На щастя, госпіталізація не знадобилася. А хлопчика поліцейські передали його бабусі. Щоб запобігти загибелі та травмуванню людей під час надзвичайних подій, навчити населення уникати небезпек та правильно діяти у екстремальних ситуаціях, працівники підрозділів Державної служби України з надзвичайних ситуацій проводять масштабну профілактичну роботу на території області. Одразу у кількох навчальних закладах рятувальники провели тематичні уроки. У Сумах – в 26-й школі, у Степанівській та Стецьківській школах Сумського району. А у Недригайлові фахівці разом з працівниками поліції завітали до вищого професійного училища. Окрім основних правил пожежної безпеки, окрему увагу присутніх звернули на порядок дій при пожежі та виявленні вибухонебезпечних предметів, оскільки навесні актуальність цього питання значно зростає. Не лише діти, а й їхні педагоги взяли активну участь у тематичних заходах. Так, у Сумському районі працівники Хотінського професійного аграрного ліцею та Стецьківської школи навчались користуванню вогнегасниками, що дозволяють приборкати пожежу на початковій стадії. На Охтирщині рятувальники провели протипожежний інструктаж у Чернеччинському будинку для літніх людей, де проживає 23 особи похилого віку. Тому вкрай важлива обізнаність персоналу закладу щодо заходів пожежної безпеки, алгоритму дій у разі пожежі та організації евакуації підопічних із небезпечної зони. Працівники служби порятунку користуються кожною можливістю, щоб нагадати громадянам про необхідність дотримання правил пожежної безпеки. Так, у Рамнах вони поспілкувалися з перехожими містянами. А у Недригалівському районі спільно з поліцейськими та представниками місцевої влади провели профілактичний рейд у сільській місцевості. У Великій Писарівці фахівці разом із соціальними працівниками відвідали в оселі літніх жителів селища. Громадян ознайомили з основними правилами, які допоможуть забезпечити протипожежний захист будинків. До Буринської пожежної частини завітали учні 1-ї міської школи. Таке безпосереднє спілкування дітей з рятувальниками допомагає виховувати у підростаючому поколінні культуру безпеки. А можливо, для деяких із юних гостей ця зустріч у майбутньому стане вирішальною у виборі професії. Наприкінці лютого, коли небезпека на водоймах значно зросла, а питання дотримання вимог безпеки набуло актуальності, водолази провели майстер-клас для сумських педагогів. Як врятувати людину з-під криги та що робити, коли небезпека застала зненацька? Далі у сюжеті. Щорічні поради рятувальників не ходити по тонкій кризі не завжди мають результат. Люди забувають, що крига приховує в собі небезпеку. Зараз ви бачите, яка страшна водна поверхність. Лед
Его практически нету. То, что там у берега может быть и 15, и 20 сантиметров, то буквально шагнул в сторону, влево-вправо, будет вообще отсутствовать. Значит, чем коварен вот этот лед? Льда уже как такого нету, это просто ледяная каша. По той простой причине, что прочности физической он уже не имеет. Безпечна товщина льоду для однієї людини 7 сантиметрів. Втім, залежно від температури повітря і води, ситуація може змінитися. Був такий плачевний случай. Десь часов 8 вечора був дежурний. Дзвонить мені. Говорить, прибіжав товариш, весь в крові, мокрий. Оказується, провалився напроти нашого причала. А там глибина порядка 8 метрів. Як він виліз? Саму только Господу известно. Был случай тоже вот не так давно в районе базы отдыха «Витязь», это которая туда ближе к басам. Парнишка перебегал через лед, сходил в гараж, набрал морковки, ну и решил напрямую в сторону бывшей биофабрики туда перебежать. Ну и перебежал. Мы его через неделю достали. Як діяти, якщо людина провалилась під кригу, рятувальники демонструють вчителям. Перше правило – не панікувати. Руки розкидаються широко, розкидаються. Ось. Тепер смотрите, і одразу покажемо, що це за спасалки. Так, покажи, будь ласка. Бачите, то, що я вам показую? То ли ногтями зіплятися. Вміння швидко допомогти постраждалому часто рятує життя. Якщо людина провалилась під кригу, слід підповзти і подати їй палицю. Коли чоловік провалюється, йому треба, щоб з берега спасатель вже успокоїв, що я тебе йду спасати. Педагоги говорять, такі тренінги – гарна можливість доповнити теоретичні знання практичними навичками. Такі заходи потрібні для збереження життя та здоров'я дітей. Тим більше ви бачили, що в місті Суми позитивна динаміка в цьому плані існує. Це якраз свідчення того, наскільки пропагандистська така просвітницька робота ведеться на достатньо високому рівні. Але щоб не втратити цей потенціал, то ми якраз планували проведення даного заходу, даного семінару. Він проходить на базі Сумської міської рятувальної водолазну службу також не випадково, тому що, ну, скажімо так, отримати будь-яку теоретичну інформацію можна зараз завдяки різним джерелам. І це не є проблема для вчителів, а от саме поспілкуватися з професіоналами, задати їм питання і подивитися спорядження, які використовуються, а також побачити практичну частину, то це якраз основна мета була, чому ми привели педагогів саме сюди. За минулий рік на водоймах Сумщини загинуло 52 людини. У місті 5. І сьогодні, коли температура води у річці нуль, рибалки продовжують ризикувати своїм життям. Саме на початку та на завершення зими небезпека випадків трагічних на водних об'єктах значно зростає, оскільки сам лід втрачає свою міцність і на ньому з'являється дуже багато небезпечних ділянок, в які можуть потрапити люди, які необережно виходять на тонку кригу. Це стосується саме рибалок. Тому я хотів би ще раз зазначити, що треба більш бути обережними, да? І рибалкам взагалі, ну, зрозуміти, що сезон вже завершився. Наразі це все. В ефірі була хроніка надзвичайних ситуацій. Телепроєкт АТВ і Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Дізнавайтесь про останні події на офіційних сторінках управління в інтернеті. І пам'ятайте, відповідальність рятує життя.